Відтепер директори черкаських шкіл можуть самостійно приймати на роботу і звільняти вчителів. Такі роз'яснення надало Міністерство освіти і науки щодо профільного закону. Раніше вчитель мав пройти співбесіду в школі, після чого директор подавав клопотання до органів місцевої влади про призначення того на роботу. Більше нині місцева влада уже не має права проводити атестації. Новий закон про освіту виключив атестацію шкіл із переліку повноважень місцевих владців.